Всіх вітаю! В цьому відео буду тестувати сонячні низькочастотні інвертори Anern серія SPI. Це обидва інвертори на 48 вольт, цей на 8 кВт, а цей інвертор на 3 кВт. Такі масивні. 8 кВт інвертор важить в районі 35 кг, а 3 кВт інвертор в районі 25 кг. Ці інвертори побудовані на базі низькочастотних тороїдальних трансформаторів, в цьому основна відмінність між високочастотними моделями. За рахунок трансформатору інвертори можуть переварювати великі пускові потужності до 3 крат від номіналу. Для запуску потужних насосів, електродвигунів, компресорів. Також інвертори мають режим стабілізації напруги за рахунок переключення обмоток трансформатора. І є можливість підключення генератора. Ну і, звісно, підключення сонячних панелей до MPPT-контролера інвертора. Акумулятор може заряджатись від сонця або від мережі. І потім, якщо мережа зникає, інвертор буде живити навантаження від акумулятора та сонячних панелей, як джерело безперебійного живлення. 3 кВт важить 19 кг, а 8 кВт 35 кг. Дістав інвертор із коробки, 8 кВт. Особливо відчувається потужність, тяжкий інвертор. В комплекті була інструкція і Wi-Fi адаптер для дистанційного моніторингу і зміни параметрів. На передній частині розміщується дисплей, кнопки для керування, зміни параметрів і зверху світлодіоди, які сигналізують про режим роботи інвертора і якщо є помилки. В нижній частині розміщуються клеми для підключення акумулятора, вентилятор на 100 мм, який продуває, інвертор знизу вверх дує. Це правильно. На 8 кВт інвертору так само клеми для підключення, вони вже тут більші, масивні. І вентилятор також 100 мм. 3 кВт має зверху сіточку, по бокам також сіточки. А 8 кВт не лише по бокам сіточка, а зверху ще один вентилятор додатковий розміщується. Цей вентилятор вже на 120 мм. І з іншої сторони бачимо радіатор, на ньому розміщується MPPT-контролер. На 3 кВт так само бачимо MPPT-контролер за сіткою. На 3 кВт інверторі клеми трошки менші, але болти однакові, використовується М8. На 8 кВт так само, просто клеми трошки більші. Пам'ятка, що для нормальної роботи інвертора вентилятор не має бути заблокований і до нього має бути відстань 30 см. Порт RS485 для підключення БМС плати акумулятора, Wi-Fi модуль по USB підключається, знизу клемні колодки. Вхідна мережа AC Input, 0 фаза земля, вихідна мережа. Можна підключитися на клеми, можна просто через розетку якийсь пристрій підключити. І сонячні панелі. Тут встановлений MPPT-контролер. На 8 кВт інверторі все так само. І запобіжник, напевно, по вхідній мережі AC Input, який відключить інвертор від мережі у випадку короткого замикання або перевищення по струму. Клемні колодки розміщуються під кутом 45 градусів, тому буде зручно підключати навіть якщо інвертор висить на стіні. Шильдик моделі на 8000 Вт з основними технічними характеристиками. Назва SPI 8000, 8000 Вт Rated Power. Вхідна мережа 230 вольт, частота мережі може бути 50-60 Гц, максимальний зарядний струм акумулятора від мережі 50 А, номінальна напруга акумулятора 48 вольт, можуть бути підключені акумулятори AGM, гелеві, літієві і так далі. Ну, відповідно, ви можете вручну налаштувати напруги, задати будь-який тип акумулятора. MPPT сонячний контролер має струм 120 А. І потужність MPPT 5760 Вт. Бачимо, що максимальна потужність MPPT обмежена. Вона не дорівнює потужності інвертора 8000 Вт. І напруга сонячного MPPT-контролера від 60 до 160 вольт. Відповідно, сонячні панелі тут будуть підключатися не всі послідовно, а треба конфігурувати по схемі, наприклад, там 3S4P, або 2S5P чи 2S6P. Ну, така напруга по MPPT 60-160 вольт. Клас захисту IP20, температурний діапазон від мінус 10 до 50 градусів. І 3 кВт моделька SPI 3000, по напругам мережі частота все так само. Максимальний зарядний струм від мережі 40 А. По акумулятору все так само, 48 вольт, AGM, гелеві, літієві і так далі. MPPT-контролер тут же на 80 А. І потужність від сонця 3840 Вт. До речі, дивно бачимо, що 3 кВт інвертор може від сонця більше свого номіналу, більше 3000 Вт. 8 кВт менше, а 3 кВт більше. Так, і напруга MPPT так само від 60 до 160 вольт. Розібрав обидва інвертори. Ось так вони виглядають всередині. Давайте спочатку подивимось 3 кВт. Серце інвертора, силовий тороїдальний трансформатор, такий досить масивний. Обмотка начебто мідна, точно сказати не можу.
Інколи буває алюміній пофарбований, але якщо, наприклад, дивитися от 8 кВт інверторі, видно, що обмотки впаяні в накінечник, залуджені, впаяні, тому я думаю, що це мідь. З правої частини розміщений MPPT-контролер, який має власний великий радіатор і додатковий вентилятор для охолодження саме MPPT-контролера. Виходить в 3 кВт інверторі один вентилятор тут в нижній частині, один для MPPT, а верх просто відкритий в вигляді сітки. На передній панелі розміщується дисплей, клавіатура, плата керування з 2 радіаторами. Бачимо MOSFET-транзистори по 5 штук з цієї сторони, і тут ще 2 плеча по 5 штук. Ось такі MOSFET встановлені, це транзистори на 100 вольт, 160 ампер. На силовій платі бачимо 4 силові реле на 50 ампер для комутації вхідної і вихідної мережі. Вхідний 0 об'єднаний і на 3 кВт, і на 8 кВт інверторі. Бачимо перемичку із входу на вихід. Вхідні клеми від акумулятора потрапляють на шини, розводяться напряму на плату шинами. Плюсова клема прикручується до радіатора напряму. Бачимо, що по лінії акумулятора немає запобіжників, тому треба обов'язково встановлювати запобіжник чи автомат по входу. Нижній вентилятор, який продуває транзистори на 12 вольт 0,7 ампера, відповідно це якийсь, напевно, високооборотний вентилятор, а MPPT продуває вентилятор на 12 вольт 0,2 ампера, це вже слабший. Разом з трансформатором цим же провод тут одразу намотаний дросель. У 8 кВт інверторі він розміщується окремо на текстолітовій платі. Комунікаційна плата для RS485 інтерфейсу і USB. Силові провода від сонячних панелей 10 АВГ, це в районі 6 мм квадратних. І так само з акумулятора, з лінії акумулятора приходять на MPPT 10 АВГ. А всі інші для підключення мережі це 4 мм квадратних. Так, загалом якість виконання гарна, критичних моментів не бачу. Великі радіатори, трансформатор великий, MPPT-контролер. Все відчувається, що так добротно, виконано з запасом. Для MPPT є окремі отвори в задній кришці, щоб брати повітря. З задньої кришки тут є у нас трошки проміжок, може захвачуватись повітря, щоб продувати MPPT. Стосовно режиму роботи вентиляторів, в інструкції вказано, що інтелектуальне керування вентиляторами. Якщо температура менше 42 градусів, вентилятор не працює, більше 45 градусів або навантаження більше 50% повільне обертання вентиляторів і висока температура, велике навантаження, швидке обертання вентиляторів. Бачимо, що 3 кВт інвертор на 1 секунду може тягнути 9000 Вт навантаження, на 10 секунд 3900 Вт і на 60 секунд 3300 Вт. А 8 кВт інвертор, 3-кратне перевищення 24 кВт на 1 секунду, пускова потужність. Ну і далі по всім іншим моделям можете також переглянути. 8 кВт інвертор вже виглядає більш масивно. Тут бачимо 2 плати, розміщені в 2 ряда. Верхня із силовими реле, і знизу плата з радіаторами і MOSFET-ами, транзисторами. Такий здоровений трансформатор. Він складає основну вагу інвертора. Тут вже 3 вентилятори, у верхній кришці 120 мм, для MPPT 100 мм і знизу також 100 мм вентилятор. На 3 кВт це 80 мм на MPPT. У 8 кВт на MPPT вентилятор 12 вольт 0,35 ампер. У верхній кришці це й не видно, треба його зняти. Лінія акумулятора так само підключається до транзисторів одразу шинами, плюс напряму йде, мінус на плату розпаяний. Запобіжників аналогічно немає по входу, тому встановлюйте обов'язково. У 8 кВт інверторі бачимо MOSFET вже інші, ERF100B201, це транзистори на 100 вольт і 192 ампера. З цієї сторони встановлено 12 штук і з іншої сторони також. Силові провода від сонячних панелей і від акумулятора до MPPT-контролера. Тут вже встановлені на 8 АВГ, це рахуємо десь 8-9 мм квадратних, а ці ще тонші на 10 АВГ, це 6 мм квадратних. MPPT-контролер видно, що тут більший і радіатор, і PV-буст-індуктори, ніж на 3 кВт. Хотів показати ту нижню силову плату, там ще великі такі електроліти розміщуються, але незручно знімати, бо роз'єми приклеєні на клею. Там знаходяться такі великі електроліти на 100 вольт 6800 мікрофарад, 4 штуки. І силові реле на цій платі вже на 60 ампер. Нуль, як і на 3 кВт інвертору, об'єднаний із входу на вихід, тому просто інтегрувати в щиток, не треба розділяти нулі.
Видно, що до радіатора приклеєний температурний датчик, підключений до плати. По ньому, напевно, відбувається регулювання обертів вентиляторів в залежності від температури. На самому трансформаторі підключений ще, можливо, датчик, а може то якась обмотка додаткова. Причому на 3 кВт цей роз'єм не підключений. Вентилятори, які обдувають МППТ, підключаються одразу до самого МППТ-контролера, тому, я думаю, тут може бути свій температурний режим. Трансформатор прикручується на таку гумову прокладку. Її візуально не видно, але на дотик вона є. На 8 кВт її добре видно. Я думаю, вже всі зрозуміли, що основна відмінність сонячних низькочастотних інверторів саме в наявності цього тороїдального трансформатора. У високочастотних інверторах такого трансформатора немає. Відповідно, вся силова частина працює на низькій частоті порівняно із високочастотними, які працюють на високій частоті. Із переваг такі інвертори краще витримують перевантаження при пуску насосів, компресорів. А із недоліків, скоріш за все, цей інвертор буде мати нижчий коефіцієнт корисної дії при перетворенні, ніж високочастотні інвертори. Поміряю коефіцієнт корисної дії, який буде на практиці, і порівняємо з високочастотними. На високочастотних зазвичай коефіцієнт корисної дії в районі 90-93%, а в низькочастотних може бути нижче, ніж 90%. Звісно, коли інвертор працює транзитом в режимі байпас, то коефіцієнт корисної дії в нього великий, бо він не перетворює енергію. І ще кому цікаво, МППТ-контролер 3 кВт інвертора. Там бачимо транзистори, прикручені до радіатора через термопрокладку. І МППТ-контролер 8 кВт інвертора, наскільки там можна розгледіти. І так само транзистори, бачимо, прикручуються до радіатора. На 8 кВт інверторі радіатори для MOSFET-транзисторів більші, масивніші. Стосовно модельного ряду інверторів, в інструкції було вказано, що інвертор випускається на напругу акумулятора від 12 до 96 вольт. По факту, ось актуальна інформація, значить моделі на 1000 Вт, 1500 і 2000 Вт, вони випускаються на напругу 24 вольта, а від 3 кВт до 12 вже йдуть на напругу 48 вольт. Стосовно перевищення потужності, інвертори можуть тримати до 130% на час 60 секунд. І від 130 до 150% 10 секунд. Ефективність роботи інвертора вказана більше 95%, і час переходу на акумулятор 8 мілісекунд. До речі, вказано, що може бути шим-контролер встановлений в інверторі або МППТ. І робочі напруги, струми, потужності є сонячних панелей, які можна підключити для різних інверторів. Підключаю до інверторів лабораторний блок живлення, щоб протестувати споживання на холостому ходу. Бачимо, зараз 8 кВт інвертор споживає 24 Вт. Це напруга по лінії акумулятора 42 вольта. Я збільшу, подивимось споживання при більшій напрузі, але 24-25 Вт – це дуже мало як для 8 кВт інвертора. Значить, при включенні інвертор продуває вентиляторами свій корпус. От зараз виключаю, бачимо, інвертор відключився. І цією кнопкою включаємо. Треба потримати 3 секунди, інвертор запускається, продуває вентиляторами. Це, чуєте, це максимальні оберти інвертора. Він продуває десь секунд 20, максимум 10-20 секунд. І відключив вентилятори. Коли вентилятори працюють, споживання так збільшується десь на 10 Вт, приблизно до 35-40 Вт. Давайте збільшу напругу по лінії акумулятора до 54 вольт. Це така стандартна напруга для літій-залізофосфата в стані спокою. Бачимо вже споживання 28-29 Вт. І напруга 60 вольт, споживання до 30 Вт. 30 Вт. Класно. Для 8 кВт інвертора це дуже мало. І бачимо, на інверторі відображається напруга так само 60 вольт. Якщо міряти споживання по кліщам, бачимо майже ідентично. Тут 0,53 А, по лабораторнику пів ампера. Є невеличка похибка. Інвертор відображає струм по лінії акумулятора 1 А, напевно він кратно одиниці буде рахувати. Якщо листати по черзі параметри кнопкою BAT, можемо побачити температуру інвертора 26 градусів по Цельсію. Цей інвертор вже працює близько 40 хвилин, температура в приміщенні 22 градуси і от тримається поки що на рівні 26-27 градусів. Коли температура перевищить межу 45 градусів, здається, по інструкції така температура була вказана, то тоді інвертор включить вентилятор і буде продувати корпус, поки температура не опуститься. Так, поки що вентилятори включалися лише під час включення інвертора. Ну і під час навантаження, скоріш за все, інвертор буде більше нагріватися і періодично запускати вентилятори для охолодження. Або коли потужність на виході перевищить межу 50%.
Для входу в меню налаштувань треба затиснути кнопку Load, почекати 3 секунди. І бачимо по черзі параметри. P0. Щоб гортати параметри, використовуємо кнопки вверх-вниз стрілки. P1, P2. Це вибирається тип акумулятора, SLA. Давайте полистаємо LFP, User, літієвий акумулятор, гелевий, Floated, це якби наливні акумулятори, і SLA знову. Подивлюся, я, скоріш за все, буду тестувати в режимі User і вручну налаштовувати напруги заряду акумулятора основного і буферного. А так, якщо ви плануєте підключати БМС з комунікації по RS485 інтерфейсу, то можна буде використовувати LFP, наприклад, або літієвий режим акумулятора. І в цих режимах ви не можете вручну задати напругу, до якої інвертор буде заряджати. Плата БМС буде сповіщати інвертору, до якої напруги треба заряджати. А в режимі User можете задати потрібні напруги. Ось я вибрав тип акумулятора User. Давайте подивимось, які напруги можемо задати. P3 – це основний заряд. Вибираю. Змінюється, до речі, з кроком 0,4 вольта. Так, 60, 61, 60, 62 вольта максимум можемо задати. Основний заряд в режимі User. І буферний заряд. Максимум 55,6 буферний заряд. В принципі, для літій-залізофосфата цілком нормально. Для літієвих акумуляторів, якщо це буде 14С, також нормально. І для 15С також підходить. 62 вольта, це на 15 комірок виходить щось там 4,13, здається. Цілком адекватні значення. Проклацав щойно різні типи акумулятора і вручну можна налаштувати напруги заряду лише акумулятор тип User. Інші акумулятори у вас або предустановлені налаштування, ті, що інвертор заряджає, якщо це якісь гелеві, свинцеві акумулятори, якщо літієві чи LFP, то відповідно треба комунікація по БМС, щоб плата БМС передавала значення напруги заряду. Або вручну налаштовуйте потрібні вам напруги заряду в режимі User. Максимальний зарядний струм від мережі – це 5-й параметр. Як ми вже бачили на шильдику, максимум 50 А можна виставити. Крок регулювання 5, 10, далі 20, 30, 40, 50 А. Відключаю інвертор. Після відключення бачимо споживання струму 0 А. Підключив 3 кВт інвертор, перевірити холостий хід. При напрузі 42 вольта бачимо споживання 20 Вт. При напрузі 54 вольти споживання 24 Вт. І при напрузі 60 вольт споживання 25,7-26 Вт. Більше цей лабораторник, на жаль, не може видати, максимум 60 вольт. Якщо напруга знижується до 41 вольта, інвертор видає помилку попередження про розряд акумулятора. Встановив інвертор на стійку, підключив його для тестувань, розмістив температурні датчики, використовую 4 датчики, вимірюю на низьковольтному радіаторі, МППТ, трансформатор і дросель. Значить, ось на трансформаторі розміщений датчик. МППТ я, скоріш за все, не буду сильно навантажувати, але все одно є температурний датчик, тому розмістив там. На дроселі розмістив також. І один датчик розмістив на радіаторі, щоб вимірювати температуру мосфетів. Для тестувань використовую ось такий акумулятор, 16 комірок залізофосфатних EV 280 Ах. Треба буде його перезібрати якось в нормальний корпус. Джекон БМС на 200 А, чорна. Стосовно кабелів підключення 25 мм квадратних, по 2 штуки в паралель, разом 50 мм квадратних. Тут так само об'єднав по 2 штуки в паралель. У Джекон БМС, правда, використовується 7 АВГ переріз лише. Це 2 по 10 мм квадратних, 20 мм квадратних на струм 200 А. Тут в мене ще запобіжник додатковий на 250 А і автомат на 250 А. По факту тут 200 А достатньо для цього 8 кВт інвертора, але в мене був підключений автомат саме на 250 А, тому його і залишаю. По входу, по виходу з інвертора ваттметри для вимірювання потужності. Можна буде порахувати хоч приблизно коефіцієнт корисної дії. Ось так підключення виглядає знизу. Вхідна і вихідна мережа 6 мм квадратних підключив. Запускаю інвертор. Потестую на холостому ходу, без навантаження, як нагріється. По даним з БМС, інвертор споживає 34 Вт. Але це трошки неправдива інформація, тому що БМС має похибку під час вимірювання.
струму. На виході з інвертора бачимо, що є напруга 230 вольт. Підключу згодом осцилограф, будемо дивитися синус. Ось такі температури. І хочу дати приблизно годинку, подивимось, наскільки прогріється. Температурний датчик самого інвертора відображає температуру мосфетів 21-22 градуси інколи. Інвертор відображає, що енергія з акумулятора береться, перетворюється через DC-AC перетворювач і подається на споживачі. Напруга акумулятора по БМС майже 53,3 вольта, по інвертору 53,3. Минула година, температура по інвертору 26-27 градусів. І по моїм датчикам 25 градусів найбільша температура на низьковольтному радіаторі. Радіатор з MOSFET транзисторами трансформатор 25 градусів. Тому на холостому ходу вентилятори не будуть вмикатися, тому що температура не перевищує 45 градусів. Підключив навантаження на вихід інвертора 570 Вт. Вже працює 1 годину. Температури ось такі. Найбільша температура 29 градусів, низьковольтний радіатор, трансформатор холодний. Взагалі без проблем, вентилятори не вмикаються, температура по інвертору 30 градусів. Лише бачимо, що є похибка у вимірюванні потужності 400 Вт по інвертору, по ваттметру 570 Вт. Ваттметр точніше вимірює, я його вже перевіряв неодноразово, у нього похибка там 1-2%, не більше. І при навантаженні 400 Вт за 1 годину інвертор віддав 0,4 кВт години, по його розрахунках. По лінії акумулятора бачимо споживання в районі 610 Вт, 605, 610 Вт. По БМС, в принципі, так само 613 Вт. І приблизний коефіцієнт корисної дії, зараз виведу на екрані, він становить приблизно 93%. Це з урахуванням холостого ходу інвертора, що інвертор споживає в районі 25-30 Вт на холостому ходу. За цю годину вентилятори жодного разу не запускалися, тому що температура не доходить до 45 градусів. Відповідно, при навантаженні 100, 200, 300, 500 Вт, можливо і до 1000 Вт вентилятори не будуть запускатися. Підключив навантаження на вихід інвертора 1900 Вт, до речі, осцилограф, бо на 500 Вт не потестував. Синус загалом гарний, немає проблем. Температури ось такі. Бачимо низьковольтний радіатор 44 градуса. І по інвертору 43 градуси радіатор, це навантаження працює 20 хвилин, 44 градуси, відповідно, скоро включаться вентилятори для продувки. Навантаження по інвертору відображається 1,6 кВт, а по моєму ваттметру 1,9. Бачимо, інвертор на 300 Вт менше відображає. І споживання по лінії акумулятора близько 2050 Вт, 2030. Зараз порахую приблизний коефіцієнт корисної дії. При такому навантаженні звук від трансформатора вже трохи більший, ніж при 600 Вт. Я не знаю, чи буде його чутно. Зараз повключаю, повідключаю навантаження. Загалом звук він невеликий, не дуже шумний, цей звук трансформатора. Але, звісно, що бажано такий інвертор встановлювати, як і інші загалом, в приміщенні, де ви постійно не знаходитесь або де ви не відпочиваєте. Все, вентилятори включилися при температурі між 45 і 46 градусів. Ось такі температури по моїх датчиках, 45 градусів, трансформатор 35. Це включився нижній вентилятор і верхній також продуває. Вентилятори включилися приблизно на 1 хвилину, продули корпус до 38 градусів, по моєму датчику до 41 градуса. При навантаженні 1900 Вт приблизно кожні 15 хвилин вентилятори вмикаються на 30 секунд, продувають корпус і відключаються. Це в мене в приміщенні температура 20 градусів. Якщо буде 30 градусів, відповідно будуть частіше включатися і довше працювати. Ось включилися вентилятори. Трансформатор нагрівся до 38 градусів. Загалом температура невеликі. 40 секунд попрацювали і відключилися. Наскільки я розумію, якщо навантаження по виходу інвертора буде більше, ніж 50%, відповідно більше, ніж 4 кВт, 4,5 можливо, то вентилятори будуть постійно працювати. Підключив на вихід інвертора навантаження 4,3 кВт, по самому інвертору бачимо 4 кВт відображається. По моїм датчикам 35 градусів, трансформатор 36, вентилятори вже працюють постійно. Я не знаю точно, чи це оберти максимальні, чи середні. Інвертор шумить досить сильно. Знаходитись в приміщенні буде явно некомфортно. Треба, щоб він встановлювався в окремому приміщенні, якщо ви будете навантажувати таким навантаженням. По лінії акумулятора споживання близько 4900 Вт в середньому. І по виходу 4340 Вт, коефіцієнт корисної дії приблизний, зараз на екран виведу. Я зараз зменшив навантаження 3,8 кВт. На такому навантаженні вентилятори вже періодично працюють. І якщо відключити ще, наприклад, то видно, чуємо, що оберти регулюються. Включив, оберти збільшуються, відключаю, зменшуються. Типу є регулювання обертів, значить оце зараз максимальні оберти. Інвертор продує корпус і тоді відключить вентилятори.
Так, на навантаженні 3,8 кВт вентилятори вже працюють не постійно, періодично включаються приблизно десь кожні 10 хвилин на 1 хвилину. До речі, струм по лінії акумулятора 74 А по інвертору і по кліщам 82 А. Не виключаю, що струм по лінії акумулятора він розраховує, виходячи із навантаження по виходу інвертора. Тому може бути похибка також у вимірюванні струму. Зараз підзаряджу акумулятор, буду тестувати максимальне навантаження інвертора. Підключую мережу, ще не подав, автомат відключений. 0 напряму підключаю до інвертора, фазу відключив, щоб подивитися заодно синхронізацію синусоїд, тому що 2 канали в осцилографа, щоб на обидва подавати 0. Рівень заряду акумулятора по БМС 66%, але по факту там менший рівень заряду, десь 30-40%, тому підзаряджу акумулятор. Тип акумулятора в мене виставлений юзер, користувач, і напруги основного заряду 56 вольт і буферний 55,6. Так, струм поки що мінімальний 10 А. Синім кольором синусоїда з мережі, а жовтим від інвертора. Подаю напругу на інвертор. Бачимо, інвертор підтягнув синус. Відбулася синхронізація і замкнув свої реле. І включилися вентилятори. Це не максимальні оберти, трохи менші від максимальних, але навіть на 10 амперах інвертор шумить. Світлодіод Charge моргає, що відбувається основний заряд. Інвертор відображає струм заряду 7,7, 8 ампер, менше 10. І струм по БМС і по кліщам коливається в районі 8,5-9 ампер. Звісно, це не дуже лабораторний метод вимірювання, але хоч приблизний коефіцієнт корисної дії я порахую, зараз виведу на екран. На 10 амперах, звісно, що інвертор буде холодний, тут 20-23 градуси максимум. Тому одразу давайте піднімемо струм заряду до 50 ампер. Виставив 50 ампер. Для збереження налаштувань, до речі, треба перейти в параметр P0 і натиснути Load, або потримати 3 секунди, можна так просто підтвердити. Так, бачимо, що інвертор збільшив оберти вентиляторів. І струм відображається чітко 50 А. Зараз подивимось по факту. По кліщам 49 А і по БМС, в принципі, так само. Споживання з мережі із акумулятора, приблизний коефіцієнт корисної дії зараз виведу на екран. Інвертор вимірює вхідну мережу 218-219 вольт, по моєму вольтметру так само 219. По вхідній мережі споживання в кіловатах, потужність не відображається. AC input, тут, напевно, мала би відображатись потужність з мережі. Стосовно AC input в кіловатах, скоріше за все, це кіловат-години, бо бачимо, тут вже 1 кВт-години, напевно, те саме, що на виході, 2,3 кВт-години. Лічильник електроенергії, а не потужність. Вже 3 кВт-години взяло з мережі для заряджання акумулятора. І температури ось такі, 42 градуси максимальна температура. Акумулятор зарядився, інвертор тримає буферну напругу, комірки відбалансувалися, все рівно. І споживання з мережі 25-26 Вт, 0,4 А струм. Так, але Power Factor 0,27, тому ізольне споживання 26 Вт лише. І нагрів інвертора в буферному режимі, коли акумулятор заряджений, 26 градусів низьковольтний радіатор, 30 градусів трансформатор. Взагалі невеликі температури, інвертор холодний. Коли акумулятор заряджений, струму по лінії акумулятора немає. Взагалі не протікає ні на заряд, ні на розряд. Інвертор не використовує акумулятор, це добре. Ось зараз бачимо навантаження по виходу інвертора 3,3 кВт, ну і з мережі, відповідно, так само споживає. Інвертор не включає свої вентилятори, в цьому немає потреби. Але якщо збільшує навантаження ще 3,7 кВт, додав ще тепловентилятор. Зараз включилися вентилятори. Працюють, це не максимальні оберти, можна сказати, що мінімальні або середні оберти. Це працює нижній вентилятор і верхній так само включається. Якщо зменшує навантаження по виходу 2,5 кВт, все, вентилятори відключились. Тому, умовно, в байпасі при навантаженні 3,5 кВт інвертор буде ще холодний, а більше вже буде включати свої вентилятори. Обклався я тепловентиляторами, щоб протестувати максимальну потужність від акумулятора. 500 Вт навантаження, збільшую ще 4,4 кВт. Вентилятори на максимальних обертах. Збільшую ще, це вже близько до максимуму 8,2 кВт. По інвертору 7,9 відображається. Цих 300 Вт похибка, 8,1 кВт. Синус, до речі, давайте зменшую. Синус в нормі, збільшую. Трошечки така є просадка, але невелика. 4,3, 8,2. По БМС на межі 200 А. Головне, щоб не перетнуло межу 200 А, щоб не було відключення при струмі 200 А, бо це може трагічно завершитись для БМС. Комірки так трохи просідають по напрузі, коливаються. Там ще контакти, можливо, не ідеальні.
все-таки струм значний. Бачимо, на таких значеннях струму є вже значна похибка у вимірюванні струму. По кліщам, до речі, 9,3 кВт споживання з акумулятора і на виході 8,02. Ось взяв ще одні кліщі і бачимо там 186 А, тут 191, тут 195. Ну, десь посередині, напевно, правда, в районі 190 А. Не услідкував я за температурою БМС, бачимо 87 градусів. Спрацьовував захист по перегріву БМС. Ну, тому що вони роблять її в такому корпусі, то вона реально гарячуща. 200 А довгочасно, навіть 190 вона не тримає. І тут провода тоненькі для 200 амперців. Її треба реально охолоджувати. При тому, що є проміжок повітря, вона не прикручена до корпусу. Тут зазор 2 см, але перегрілася. Включилася. Температура зменшилася. Я зараз підключу вентилятор, буду охолоджувати. Додатково БМС, інвертор запустився. Підключив додатковий вентилятор, охолоджую БМС. В принципі, вона швидко охолола, температура 45 градусів. Інвертор запустився, значить БМС не згоріла під час відключення. Якби все добре. Продовжую тест. Температури на інверторі такі, але бачу, були більші, це вже інвертор трохи охолов. Продовжую тест, включаю навантаження так само. Більше 8 кВт. Все працює. 7,8 по інвертору. Подивлюся, зафіксуємо максимальні температури, до скількох градусів прогріється інвертор. Бачу, були температури в районі 60 градусів, низьковольтний радіатор. Буду завершувати тестування з таким навантаженням 8 кВт, бо БМС все-таки перегрівається, 87 градусів. Їй складно. Тест з таким навантаженням тривав близько 15 хвилин. Ось такі температури. Низьковольтний радіатор 61 градус і трансформатор 66. Загалом це невеликі температури, ніяких проблем. І нагадаю, що в інструкції до інвертора вказано, що він може тримати перевантаження до 110%, це десь 8,8 кВт до 9 кВт 1 хвилину. І до 130% навантаження може тримати 10 секунд, 150% 1 секунду. Ну і трьохкратне перевищення номінальної потужності, пускова потужність на 1 секунду вказано 24 кВт. Зараз протестую, що трошки більше максимальне навантаження, буде запуск насосу свердловини, і потужність може доходити номінальна до 8700 Вт приблизно. А пускова потужність там може бути і 9-10 кВт, тому що насос під час запуску споживає більший пусковий струм, і 1400 ваттний насос може споживати реально до 3 кВт, навіть 4. Я перекалібрував БМС, щоб вона відображала фактично менший струм, тим самим можна буде трошки обхитрити її. При фактичному струмі 200 А вона буде відображати десь 190-185, тому зможу протестувати трохи більше навантаження. Так, включаю навантаження. 7,2 кВт і включаю насос свердловини 1400 Вт. Включив. Бачимо 8,3, 8,5. Це вже кліщі перевантаження малюють. Тут є 0,7 також. Ага, це не кліщі, це в мене інвертор. Так. Перевантаження відображає 8,2 кВт по виходу на межі. Струм 191 А по кліщам. По БМС 180, але воно трошки неправильно відображає. Ну, тримає з перевантаженням. Працює і зараз насос накачає воду, відключиться. Все, навантаження зменшилось. Інвертор продовжує працювати. 6,9 у нього на виході відображається. Тестувати запуск холодильника чи роботу газового котла немає жодного резону. Якщо він тягнув фонове навантаження 7 кВт плюс запуск насосу свердловини 1400 Вт, то всі ці невеликі навантаження він потягне без проблем. Зараз спробую заряджання акумулятора від бензинового генератора. Звичайний неінверторний генератор. Просто протягнув подовжувач, подаю фазу 0, нічого не заземлював, не занулював. Просто напруга від генератора, як вона є. Якщо міряти індикатором, то і на фазі, і на нулю буде якби індикатор світитися. Там немає чіткої фази, чіткого нуля. Бачимо синус від генератора синім кольором. Синус інвертора поки не синхронізується до синусу генератора, тому що я не подав напругу. Зараз подам напругу, і інвертор має синхронізуватися. Подаю напругу, синхронізувався і почався заряд. У мене стоїть заряд акумулятора 10 А, 600 Вт. Ну, такий цікавий синус став. В принципі, наче все добре. Бачимо з додатку БМС, йде заряд 8-9 А. Нормально заряджає, синхронізувався, не втрачає синхронізацію. Так, синус, звісно, не ідеальний.
І інвертор його просто пропустить з входу на вихід, байпасом не змінить, тому на виході такий самий буде синус, як і на вході. Давайте поки виставлю зарядний струм 30 А. А щось в мене, напевно, генератор не витягує. Зараз піду до нього подивлюся, бо заряджає 1700 Вт, але це ненормально, 200 вольт лише напруга. Ну так, напруга і частота коливається, не треба, щоб служити генератор. Бачимо 203 вольт. По осцилографу там коливання взагалі від 200 до 240 вольт. Частота не дуже стабільна, але загалом заряджає. По кліщам видно струм заряду в районі 28 А. Давайте 50 А спробую. Намагається синхронізуватися. Зараз подивимось. Так, підключився. Ну, це вже велике навантаження. Я не впевнений взагалі, що в мене генератор коректно з ним працює. Ні, не вдається, бо нестабільна напруга. Бачимо, як вона просто синус провалюється під навантаженням. Генератор у мене не ідеально працює. Бере в роботу. Ні, при наростанні потужності не хоче. Ну, треба буде обслужити генератор. А так, загалом, якщо у вас інверторний генератор, то, звісно, буде заряджати без проблем, тому що інверторні видають чистий синус на виході, і там немає ніяких проблем. А з неінверторними вже залежить від конкретного вашого генератора, наскільки він добре працює, наскільки в нього чистий синус на виході, як він сприймає навантаження. Ще в даного інвертора є спеціальний режим генератора F3, можна його включити, засвідчується піктограма генератора. Я попередньо перевірив, трошки краще інвертор сприймає генератор, ніж без цього режиму F3, але все одно з моїм генератором є якась проблема, тому треба його обслужити, можливо, паливо замінити, бо бензин там вже більше року йому. Тому, якщо у вас нестабільно підключається інвертор до генератора, включіть режим F3. Виявляється, цей інвертор вміє також стабілізувати напругу вхідної мережі, якщо вона буде занижена чи завищена. Я підключив латер для тестування, попередньо провів пару тестів, і дійсно виходить, що інвертор вміє стабілізувати. За рахунок переключення обмоток трансформатора напруга на виході може бути скоригована. Буде скоригована, якщо напруга буде занижена чи завищена, інвертор її стабілізує. Зараз перевіримо. Я включив режим заряду акумулятора з струмом 5 А, напругу поки не подавав і можу латером регулювати, зменшувати її чи збільшувати в широкому діапазоні. Інвертор має діапазон напруги не дуже широкий, але все одно досить непоганий. Максимум я можу латером подати 280 вольт. Діапазон стабілізації буде залежати від номінальної напруги, яка виставлена, в даному випадку 230 вольт, і мінімальної напруги, і максимальної, яку ми задамо в меню інвертора. При перевищенні напруги 285 вольт або зниженні нижче, ніж 170 вольт, інвертор відключиться від мережі. Можемо понизити цей діапазон або підвищити. Але тоді напруга на виході може вийти за допустимі межі, буде, наприклад, не 230 вольт, а нижче 200 вольт. Але все одно інвертор буде стабілізувати, просто у нього не так багато обмоток для переключення, щоб стабілізувати. В інструкції показано, що для режиму 220-230 вольт діапазон напруги 160-275 вольт, а для 240 вольт, якщо ми виставимо номінал, то 180-290 вольт. Подав на вхід інвертора напругу 230 вольт. Бачимо, на вході і на виході напруга однакова, синуси синхронізовані. Інвертор заряджає акумулятор струмом до 5 А, трохи коливається. До речі, інвертор не шумить при струмі заряду 5 А. Давайте ось так, щоб було видно і вхідна, і вихідна напруга, і синусоїда. Зменшує напругу на вході. 202 вольта включилася релюшка, і в нас додалась напруга з 200 вольт до 230. Бачимо, синуси в нас вже відрізняються по амплітуді. Включилась додаткова обмотка, яка збільшує напругу. Цікаво. Так, зменшую ще напругу. Бачимо на вході 180 вольт. Давайте 180 вольт. На виході 210. 30 вольт, так, додаткова обмотка. Зменшую ще, значить поріг у нас 170 вольт. Давайте я не буду перетинати цей поріг. І на виході 200 вольт. Так, додаткова обмотка додає 30 вольт. По інвертору відображається напруга 170 вольт. Відповідно, якщо я перетну цю межу, то інвертор відключить. Зменшую нижче, ніж 170 вольт. Так, інвертор відключив. Відключив мережу і генерує напругу просто з акумулятора. Якщо повертаю, збільшую напругу 177 вольт, 178,
180 вольт, взяв роботу. Давайте зменшу мінімальну напругу до 150 вольт. Скоріше за все, 150 плюс 30 вольт, він зможе працювати, буде на виході 180 вольт. Зменшую напругу. Значить, при 160 на вході, 186 на виході. 26 вольт виходить, додається. 151 вольт відображається по входу інвертора, на виході 177 вольт. Ну так, загалом, якщо є проблеми з мережею, можна виставити 150 вольт, на виході отримати 178. Це вже краще, ніж 150 вольт. Ну і так само тут по осцилографу бачимо 152 вольта по входу, 180 на виході. І давайте збільшую напругу. При повертанні до скількох там 205-208, так, у нас вже відключилась стабілізація. Збільшую 230, 240, 252, так, 255. Обмотка навпаки в мінусову сторону підключилась, що напруга в нас зменшується. Давайте де цей межа 255 вольт, здається. 255 вольт, так, на виході 216. Так само на 30 вольт, але вже в мінусову сторону. І додаю ще 270, здається, в мене верхня межа зараз. Дивимось 269 на виході 227. Непогано, непогано, ви знаєте, збільшую ще. Ага, напевно, 280 на вході. Зараз стоїть. Давайте. 280 на вході, 236 на виході. Ага, все, латер мій більше не дає, максимум 280 вольт. Ну, знаєте, непогано, як така альтернатива, щоб не встановлювати окремий стабілізатор. І в плюс, і в мінус. Так, небагато, лише одна обмотка виходить в плюс і в мінус, але для багатьох користувачів цього може бути цілком достатньо, щоб не встановлювати окремий стабілізатор. І зараз ще перевірю швидкість переходу на акумулятор з мережі. Значить, подаю напругу, синуси синхронізовуються, починається заряд акумулятора. Відключаю і фіксую, наскільки швидко інвертор перейшов на акумулятор. Відключаю вхідну мережу. Ось цей момент переходу. Синхронізація, можна сказати, що залишилась. Ну, трошки почався розсинхрон, так. І втратили ми менше, ніж півперіод. Менше 10 мілісекунд, близько 5 мілісекунд. Частину півперіоду втратили. В інструкції заявлено швидкість переходу 5-8 мілісекунд. От ми і фактично отримали в районі 5 мілісекунд. Це добре для будь-якої техніки. Це не критично 5 мілісекунд. Ні комп'ютер не відключиться, ні компресор не зупиниться, ні насос. Будь-який. Гарний результат. Перевірю роботу MPPT-контролера, подав на вхід замість сонячних панелей напругу з блоку живлення. Використовуюсь такий блок живлення з напругою до 220 вольт, 6,8 ампер. Нагадаю, заявлена напруга від 60 вольт до 160 MPPT. Подав напругу 55 вольт, і MPPT вже частково працює. Так, не дуже ефективно. Бачимо піктограма, що енергія йде з сонячних панелей для заряджання акумулятора. Значить, виставлений струм заряду акумулятора 5 А, по факту 1,4 А, генерація зривається періодично, 55 вольт, не дуже стабільно, так, 109 Вт. Давайте буду збільшувати напругу. Збільшив трохи напругу, 59 вольт зараз. Бачимо, 630 Вт йде на заряджання акумулятора. До речі, струм навіть більший, 10 А, хоча виставив я 5 А. Можливо, для сонця там окремо виставляється зарядний струм, але начебто не бачив. Збільшив напругу до 90 вольт. Бачимо, 870 кВт навіть береться. MPPT підбирає максимальну точку, так, бере кВт. На заряджання акумулятора напруга 107 вольт, струм заряду 18 А. Добре, загалом працює, 1,1 кВт вже взяв, блок живлення в мене на 1,5 кВт. Але цікаво, чому бере більший струм, ніж я виставив. Бачимо, струм заряду 5 А, але напевно це лише від мережі. Більше я не помітив, чи тут є де виставляти струм заряду, здається, немає. Так, дійсно, в інструкції вказано, що параметр P5 – це налаштування максимального струму заряджання від мережі. А від сонця я не знайшов, як зменшити струм заряджання. Цікаво. Зараз перевірю підмішування сонячної енергії. Бачимо, 1,1 кВт йде на заряджання акумулятора струмом 20 А. Зараз дам на виході навантаження 500 Вт. І частина сонячної енергії з 1,1 кВт вже пішла на вихід 570 Вт. І частина йде на заряджання акумулятора 8,8 А. Значить, зменшую навантаження. І тепер вся енергія йде на заряджання акумулятора. До речі, MPPT класно працює, хоч це він емулюється
через блок живлення роботу, але класно. Даю зараз знову навантаження на виході, все, струм заряду зменшився, відключаю навантаження, все. Вся енергія йде на заряджання акумулятора. При заряджанні акумулятора 1,1 кВт від МППТ, верхній вентилятор не працює, нижній так само зупинений, а всередині чутно, що працює вентилятор на МППТ, вдуває МППТ. Ну і температура МППТ 27 градусів. Поки що небагато. Ну, звісно, якщо подати більше навантаження, то МППТ вже там більше прогріється. Струм по лінії МППТ, на жаль, ми не можемо перевірити, немає таких даних. Лише напруга, потужність. Ну, можна порахувати. В параметрі P1 ми можемо налаштувати основний режим роботи інвертора. Перший варіант – це режим пріоритету міської мережі, коли основним джерелом енергії виступає міська мережа. Відповідно, енергія буде братися з мережі. Якщо є сонце, також із сонця береться, але основний пріоритет – це мережа. Другий режим – енергозберігаючий режим. Це коли інвертор очікує навантаження на виході, знижує своє споживання, очікує навантаження. Коли навантаження буде в районі 50-100 Вт, включається генерація напруги на виході. Для більшості користувачів цей режим енергозберігаючий, скоріш за все, не підійде, тому що той же ноутбук мало споживає енергії, якийсь роутер, і вони не будуть коректно працювати. Ось таким чином працює цей режим енергозбереження. Інвертор кожні 5 секунд генерує синус, там на 1 секунду приблизно, на пів секунди. Очікує навантаження, якщо навантаження з'являється, він це фіксує і тоді вже включається в роботу. Бачимо, що періодично подається напруга на вихід. Споживання знижене, але не набагато, до речі, в районі 20 Вт виходить в цьому режимі. 15-20 Вт порівняно з 30 Вт в звичайному режимі. Тому цей режим далеко не всім підійде. Ну ось банально я підключив блок живлення з вентилятором, який споживає там в районі 5 Вт, і інвертор не фіксує, що це навантаження, тому що воно замале. Треба хоча б десь в районі 50-100 Вт, щоб він зафіксував. Третій режим – це режим пріоритету акумулятора. В цьому режимі вхідна мережа повністю відключається вхідними релюшками, і інвертор не споживає з мережі взагалі. І в основному використовує енергію з акумулятора і з сонця. Ці режими роботи досить добре описані в інструкції. Можете подивитися, кому цікаво. Режим пріоритету акумулятора, режим пріоритету мережі автономний режим, режим пріоритету акумулятора без нагляду і режим пріоритету сонячної енергії. Короткі висновки по інвертору. Мінуси. Коефіцієнт корисної дії низькочастотних інверторів трохи нижче, ніж у високочастотних. В середньому це 2-3% до 5% може бути. Залежить від конкретної моделі низькочастотного і високочастотного інвертора. При навантаженні більше 4 кВт або при заряджанні акумулятора інвертор досить шумний. Тому його бажано встановлювати в окремому приміщенні, де ви не знаходитесь постійно. Але якщо акумулятор заряджається не часто і споживання від акумулятора невелике, скажімо, до 1,5-2 кВт, то інвертор майже безшумний. Із плюсів, інвертор має дуже низький холостий хід. Без навантаження інвертор споживає від акумулятора або від мережі близько 30 Вт, це 8 кВт інвертор. Дуже мало, як для 8 кВт інвертора. Ще великий жирний плюс – це стабілізація вхідної напруги. При вхідній напрузі від 170 до 280 вольт ви отримаєте на виході цілком адекватне значення напруги для будь-якої техніки. Якщо у вас мережа тримається в діапазоні 170-280 вольт, то вам буде цілком достатньо цього інвертора, щоб не встановлювати окремий стабілізатор. Ще до плюсів віднесу гарну якість виконання і збірку. Інвертори мають великі силові трансформатори, як для своєї потужності, великі радіатори. При роботі під максимальним навантаженням температура була не вище 65 градусів. Низькочастотні інвертори вважаються досить надійними порівняно з високочастотними. В них простіша схемотехніка, і за рахунок трансформатора вони вміють переварювати великі пускові потужності, без шкоди для інвертора, до 3 крат від номінальної потужності. Інвертори мені дала протестувати компанія Anern Energy, за що їм велика вдячність, дозволили розібрати і максимально все протестувати, перевірити. Ці два інвертори на 3,8 кВт, які я тестував, можете придбати у них зі знижкою 15%. Я намагався поводитися з інверторами обережно, але в будь-якому випадку вони вже, можна сказати, були у використанні, тому і така знижка. В кого є досвід використання цієї лінійки низькочастотних інверторів SPI, будь ласка, поділіться в коментарях. Дякую за перегляд і всім гарного дня!